Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Традиційно цей час стартує проєкт «Радіо День» та програма «Між нами». Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Коробець з вами в студії. Говорити будемо про ось що. У селі Веселянка Запорізької області, Запорізького району, активісти відновлюють шкільну обсерваторію, побудовану 1882 року за ініціативи графа Івана Канкріна. Чому збереженням історичної спадщини опікуються волонтери, а не відповідальні владні структури? Як саме цей об'єкт зацікавив волонтерів, на якому етапі процес реконструкції сьогодні, будемо дізнаватися упродовж програми. Друзі, приєднуйтесь до нашої компанії 233-2011, код Запоріжжя 061. Також можна долучатися до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media або до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя». У нас в гостях сьогодні активістка Всеукраїнського руху хранителі курганів Анна Головко. Вітаємо в студії. Вітаю. А також директор комунального закладу Запорізький обласний центр охорони культурної спадщини Запорізької обласної ради Артур Середін. Добрий день. Добрий. Але перш ніж говорити з нашими гостями, пригадаємо, хто ж такий Іван Канкрін. Іван Канкрін народився 1855 року в селі Веселянка Олександрівського повіту Катеринославської губернії, зараз Запорізький район. Рік смерті невідомий. Граф, сенатор, власник маєтку в селі Веселянка. Навчався на юридичному факультеті Київського університету, який не закінчив. Вступив до лейб-гвардії кінного полку, брав участь у російсько-турецькій війні, служив у кінній гвардії. З 1881 року проживав у маєтку. 1884-го обраний гласним Олександрівського повітового земства, попечитель Григорівської та Комишуваської шкіл, здійснював контроль за навчанням дітей. Предводитель дворянства Олександрівського та Мелітопольського повітів, незмінний голова зборів земства. 1888 року обраний мировим суддею Олександрівського повіту, з 1899-го сенатор, згодом губернатор Молдавії. Ініціатор створення та попечитель Олександрівського механіко-технічного училища, нині Запорізький національний технічний університет, виділив понад 1000 рублів на його будівництво. 1901 року побудував у маєтку Веселе винокурні та ректифікаційні заводи. За власні кошти побудував у селі Веселянка земську лікарню, школу, шкільну обсерваторію. Нагороджений орденами Святого Володимира 4 та 3 ступенів, Святої Анни, Станіслава 2 ступеню. Йдеться в довіднику «Славетні запоріжці». Ось так пригадали, хто такий Іван Канкрін. Сьогодні ж будемо говорити про відновлення обсерваторії, яким опікуються волонтери. Зокрема, це активістка Всеукраїнського руху хранительки курганів Анна Головко. Ще раз вітаємо. Аню, чому в активістів виникла, власне, цікавість до цієї обсерваторії та й спадщини Канкрінів взагалі? Знаєте, наш край, він дуже багатий історією. Ми також багато втратили впродовж війн, в період забуття. І є такі пам'ятки унікальні, які б хотілося зберегти. От обсерваторія – це саме те, що на наш погляд найперше от привертає увагу. Вона унікальна, і в нашій області уж точно такої більше немає. Як про неї дізналися? Канкріни, Веселянка, Григорівка, їх маєток – це моя дипломна робота. І коли я почала нею займатися, я познайомилася з місцевими краєзнавцями. І інформація, яку я шукала, вона привела мене до неї. Чому влада не хоче ось, власне, опікуватися такими об'єктами? Адже вони, як ви зазначаєте, унікальні. Я не можу сказати так, що влада не хоче. У нас дуже багато об'єктів, дуже багато роботи взагалі. Тому я думаю, що такі ініціативні групи, активісти потрібні. Але активісти, чому ось перший крок не робить влада? А лише після активістів... Напевно, до пана Артура більше питання. Так, це, напевно, не до мене питання. Ну, по-перше, я хотів би тут пояснити, що питання не зовсім правильно сформульоване. Почати з тебе треба з того, що, власне, таке пам'ятки, що таке історія.
пам'ятки, історії, вони не існують окремо в вакуумі від історії. І історія також не існує окремо від істориків. Це старі уявлення, які прищеплені ще радянськими підручниками, де все було наперед визначено, подана абсолютна правда, і перелік пам'яток поданий абсолютно беззастережно в одному певному ракурсі. Насправді ж, пам'ятки історії – це об'єкти, які були пов'язані з певними історичними подіями. Щоб виявити ці пам'ятки, необхідна саме в першу чергу, це якраз робота історика, яка може, проводячи свої конкретні дослідження, визначити, що так, ось даний об'єкт може бути пов'язаний з... може мати цінність саме як пам'ятка, пов'язана з певними історичними подіями, якщо і вона відображає інформацію про ці історичні події. Потім вже включаються органи охорони культурної спадщини, які вивчають питання, наскільки дійсно інформація зібрана істориком, це взагалі-то, оскільки органи охорони культурної спадщини, також історики працюють, ми разом з істориками цю всю інформацію сумуємо, також перевіряємо, наскільки дані об'єкти збереглись, наскільки вони зберегли саме ступінь автентичності. Автентичність, тобто це дійсно той самий об'єкт, який стояв, який був побудований, який дійсно відображає саме інформацію щодо цих історичних подій. І далі, потім вже на основі розроблена наша інформація розробляється, зібрана інформація розробляється історичні довідки, в якій розписується історія цього об'єкта, робиться потім подання щодо взяття його на державний облік, якщо він відповідає критеріям автентичності. Далі вже пам'ятка перебуває під охороною. Тобто це процедура, яка на території даної області, нашої області, як уже Ганна сказала, вона перманентна. Зараз у нас на розгляді декілька таких об'єктів цікавих, які ми розглядаємо саме на можливість взяття на державний облік як пам'ятки історії, які пов'язані з там, зокрема, з життям видатних осіб на території нашої області, історією національних меншин. Це об'єкти там в нас в Михайлівському зараз районі, в місті Оріхові і в багатьох ще в місті Запоріжжя і ще в багатьох районах. За часом ось цей розгляд цих об'єктів, скільки це може, щоб перенести об'єкт з однієї ракурсу, так можна сказати, в інший? Розгляд, якщо все підготовлено, тобто проведена праця історика, підготовлена історична довідка, дійсно встановлена автентичність об'єкта, встановлено предмет його охорони, зараз облікова документація може розроблятися вже після подання, але все одно воно, цей процес передбачає вже початок роботи над обліковою документацією, де будуть визначені всі складові пам'ятки, опис всіх його характерних властивостей, частин, які будуть перебувати перед охороною. Саме оцей процес він тривалий, оскільки це тривала кропітка робота. А сам розгляд, це взагалі вже більш бюрократична процедура, встановлена, яка строки якої встановлені законодавством. Це досить, в принципі, швидко, коли все вже розроблено. Це скільки? Адже, можливо, за тиждень цього об'єкту може вже і не бути. Багато є історій в Україні, коли дійсно цікаві об'єкти знищуються аж тими ж селянами. Якщо вже підготовлені абсолютно всі матеріали, це відбувається рішенням голови держадміністрації заноситься, це може зайняти десь близько тижня. Ігор, до речі, теж зазначив, що яка... Просто бюрократія розтягнуть то в часі настільки, що можна було б зробити за один день. Можливо, потрібно використовувати електронні сервіси і не лише розраховувати на істориків, а збирати інформації більше від місцевих жителів. Така думка від пана Ігоря. Тут справа в тому, що інформація від місцевих жителів теж має бути перевірятися, оскільки вони часом, вона може ближче розказує, вони часом друг з другом не співпадається інформація, яка від місцевих жителів. Місцеві жителі теж дуже часто мають досить такі викривлене поняття про історію, тобто одні можуть казати, що побудована ця будівля 60-ті роки, інші будуть казати, що ще й прадід пам'ятає, тобто історик, єдиний історик, який має освіту історика, який має знати,
знає, як працювати з історичними джерелами, в тому числі з усними джерелами. Які зараз дуже актуальні і популярні. Так, лише історик може підсумувати цю інформацію, і зараз законодавством передбачено, що лише історик, який має ступінь кандидат, PhD в історії, може підготувати таку історичну довідку. Я думаю, що це важливо так, але серед місцевих жителів потрібно теж провести роз'яснювальну роботу, що є у них архітектурною пам'яткою, які важливі об'єкти є, щоб вони перш за все давали сигнал. Тому що, проходячи повз, бачачи, що відбувається, люди не дзвонять, не дають інформації, а своєчасно вона, якщо була б надана, то об'єкти були б не були б втрачені. Як от у нас є історія і в нашому місті нещодавно. І це, я думаю, дуже важливо. Аню, от ви почали працювати над об'єктом. Ви, це я маю на увазі волонтери. Як зустріли селяни? Чи всі радушно сприйняли можливість відновлення обсерваторії? Ну і, власне, що відбувається зараз? На місці там є місцевий краєзнавець Євген Хмельовський. Він веде дуже активну роботу вже декілька років. За його ініціативою встановлені дошки меморіальні, хрест на місці церкви, яка була зруйнована. І вони дуже великі молодці, вони активісти, які хочуть співпрацювати з владою, з місцевою, і не тільки з місцевою. Але ж спочатку ми відчули протидію, коли з'явилися ЗМІ, коли пішла інформація активна. Тоді так, я не можу відповісти на питання, чому. Наразі ми залучилися підтримкою голови громади сільської, і ситуація дещо змінилася, і я дуже цьому рада. Пане Артуре, тепер, знаючи інформацію, зібрали матеріали, що робиться з боку влади? Поки що не зібрані матеріали, тобто це все ж в процесі зараз. На стадії процесу. Тобто ще раз наголошую, що тут... Але відновлення вже почалося. Якщо не доведуть, що це історична пам'ятка, що буде? Але це не заважає взагалі-то відновлювати об'єкт, який, в принципі, має значення для інфраструктури даного населеного пункту. Взагалі, тобто це ж в першу чергу той, кого перебуває цей об'єкт на балансі, він має бути зацікавлений в тому, щоб підтримувати в належному стані. Тобто тут це різні сторони, які в принципі в кінцевому рахунку будуть до одного, до однієї кінцевої мети, але це взагалі-то різні сторони дві сторони медалі. Наразі те, що ми зробили, це виведення об'єкту з аварійного, вкрай аварійного стану, тому що там почала сипатися цегла, це шкільний двір. Так. Тобто навіть якщо цей об'єкт не підлягає занесенню до державного обліку, що буде встановлено, що він там не автентичний, то все одно вивести з його з аварійного стану, я думаю, буде не зайвим. Але залишається питання, чому активісти цим займаються, а не власник або громада? Це вже питання до власника. Аню, власник... У нас дуже багато просто об'єктів в Україні таких, і потім всі починають кидати шишки, як то кажуть, лише або на владу, або на власника. Дивіться, зазвичай, в принципі, коли відбувається така аварійна ситуація, в більшості випадків, в принципі, якраз тоді звертається на це увага, і тоді, в принципі, з боку і органів охорони культурної спадщини більш оперативно збирається ця інформація, об'єкти беруться на державний облік, як у нас було, наприклад, в минулому році з баштою в місті Запоріжжя. Поблизу Уральських казан, біля якої зараз ведеться будівництво. Сподіваємося, що побачимо все-таки її в належному стані. Чи сподіваєтеся ви відновити до належного стану, до того, якою вона була вперше побудована? Чи все-таки будуть якісь зміни в проєкті? Можливо, і будуть зміни. Сподівання дуже великі. Наразі ми маємо спонсора вже, який готов професійно зайнятися питанням фундаменту. І маємо змогу наразі розрахувати кошторис для куполу, для його майбутньої конструкції металевої. Надалі буде підлога, стеля,
сходи і, звісно ж, буде телескоп. Скільки потрібно цих грошей? Не можу зараз озвучити, тому що все розраховується саме зараз. Трохи заважають погодні умови. Як тільки у нас буде сума, ми будемо це озвучувати, надавати всю інформацію. До речі, Євген теж запитував, зараз морози, сніг, як взагалі можна відновлювати або говорити про відновлення? Невже роботи ведуться? Найближчими днями, завтра чи післязавтра, ми будемо розраховувати, заміряти купол. А хто цим займається? Ви історики, ви збираєте інформацію. Мають бути будівельники. Це будівельники, професійні. Теж волонтери? Да, на волонтерських умовах. Наразі тут так. Хотів також додати, що треба відрізняти. Ну, зараз, якщо йде мова саме про протиаварійні роботи і про відновлення до її оригінального стану. Тобто, якщо мова йде про відновлення, це якщо об'єкт буде занесений до взятий на державний облік як об'єкт культурної спадщини, тоді буде розроблятися спеціальний і замовлятися проєкт реконструкції об'єкту. У нас в Запорізькій області діє обласна програма охорони та збереження об'єктів культурної спадщини. І там є пункти, які якраз передбачають саме реконструкцію об'єктів. Тобто цей об'єкт також може бути передбачені ресурси, якщо він буде взятий на державний облік згідно обласної програми, виділення коштів вже за замовлення масштабне, тобто розроблення проєкту реконструкції і масштабних робіт з реконструкції, що з реконструкції даного об'єкта, тобто не реконструкції, а реставрації, поняття реставрації. Тут треба відрізняти не реконструкції, а саме реставрації. Це поняття, яке передбачено пам'яткоохоронним законодавством. Реставрації це саме робота, яка має привести пам'ятку саме до її оригінального вигляду, щоб вона, якщо вона є автентичною, зберегти саме ці цінні характеристики об'єкту як автентичного об'єкту. Реставрація скільки за часом, адже вона може тривати і 5, і 10 років? Реставрація це робота досить таки крапітка. Тому, в принципі, зараз чому протиаварійні роботи, які збережуть даний об'єкт, не завадять. Аня цікавиться, ви зазначили, що потрібно повідомляти про об'єкти культурної спадщини. Принаймні, на мою думку, це мають бути об'єкти культурної спадщини. Куди повідомляти? В охорону культурної спадщини є офіційна сторінка з номерами, контактами. Так? Хто це має робити? Друге питання. Всі небайдужі люди можуть повідомити про те, що щось руйнується, чи щось ви знайшли, якийсь об'єкт, про який не знали, чи забули, чи втратили. Тобто Центр охорони культурної спадщини, наприклад, наш, він також постійно відкритий до звернень, вони до нас постійно надходять, і зараз у нас є ж оці об'єкти, про які я сьогодні говорив, на території всієї області, зараз у нас, на які ми зараз проводимо нашу дослідницьку роботу щодо питання взяття їх на державний облік, якраз вони в основному за зверненнями місцевих громадян, а також пам'яткоохоронні органів охорони культурної спадщини на місцях, які створюються зараз на території ОТГ. Тут слід наголосити такий важливий момент для того, щоб робота дійсно у нас була більш масштабною, необхідна більша кількість істориків. Тут більше, щоб людей йшла на історичний факультет, отримували фаху освіту і потім влаштовувалися як до нас, так і в органи охорони культурної спадщини на місцях, де не вистачає спеціалістів. І тоді не буде взагалі виникати таких питань, чому об'єкти зникають так. Історичні. А що дотримуватись законів України? Ну, дотримання законів України – це в першу чергу. На жаль, багато прикладів навіть по Запорізькій області, знову ж таки, повертаючись до курганів. Друзі, говоримо зараз про відновлення обсерваторії в селі Веселянка Запорізького району. Побудована вона 1882 року, шкільна обсерваторія, побудована за ініціативи графа Івана Канкріна. У нас в студії Анна Головко, активістка всеукраїнського руху хранителі курганів, та Артур Середін, директор комунального закладу Запорізький обласний центр охорони культурної спадщини. Власне, поговорили про передісторію, про те, на якому етапі реконструкція чи реставрація на сьогодні. Що буде далі? Скільки відводите днів, скажімо так, годин людських ресурсів на те, щоб закінчити роботи?
Ну, це буде залежати саме від людських ресурсів, скільки буде в нас допомоги, від коштів, від спонсорів. Ми на самому початку, тому я не можу сказати кінцевої дати. І це перший такий об'єкт, тому будемо дивитись. Пане... Я думаю, що це взагалі Веселянка – це дуже цікавий туристичний об'єкт в майбутньому. Обсерваторія, школа поруч, церква 19 століття, теж побудована Іваном Кангріним, і лікарня, яка, ну, заслуговує особливої уваги. Пане Артуре, якщо дійсно все-таки об'єкт отримає статус об'єкту історичної культурної спадщини, чи буде центр, яким ви керуєте, допомагати не лише грошима, не лише матеріально, морально, скажімо так, а й фізично, можливо, людськими якимись ресурсами, порадами, можливо, тендер буде оголошений на відновлювальні роботи? Звісно, я вже згадував про програму, обласну програму охорони та збереження об'єктів культурної спадщини Запорізької області. В принципі, тоді ми в співпраці з Департаментом культури, туризму, національності та релігії, обласної адміністрації піднімемо питання про внесення змін до програми щодо можливості фінансування саме замовлення проєкту реставрації, потім самого проєкту реставрації, оскільки програма саме спрямована саме на збереження подібних об'єктів. Не лише подібних об'єктів, але й всіх інших видів об'єктів культурної спадщини Запорізької області. Програма у нас досить гарно прописана, пропрацьована, і, в принципі, вона фінансується. Якщо згадати, наприклад, в минулому році було профінансовано у нас на 100 тисяч розкопки на Мамай-горі, які привели до такої цікавої знахідки, як золотий якінак. Тому це абсолютно реально, тобто передбачити кошти, якщо тим паче є бажання самої громадськості, підтримка громадськості, я думаю, це буде абсолютно реально. Аню, про підтримку. У Фейсбуці на своїй сторінці ви виставляли не лише фотографію обсерваторії в її первісному вигляді, а й підписи були на одному з аркушів. Що це за підписи? Навіщо їх збирали? Це були підписи на зверненні до голови громади про допомогу, підтримку і до одного з депутатів, який теж оголосив про те, що він готовий допомагати, і наразі чекаємо відповіді. Зараз роботи тривають. Що далі? Ви плануєте охопити своєю волонтерською діяльністю всю область чи зупинитися безпосередньо на Веселянці? Ні, зупинятися ми точно не будемо. Будемо рухатися далі, тоді, коли закінчимо цей проєкт. Пане Артуре, чи не конкуренти вам волонтери? А навпаки, якраз наші напрямки роботи, вони один одного досить сильно доповнюють. Оскільки, так, увага громадськості – це дуже важливий чинник, який сприяє саме увазі до нашої роботи, саме до допомозі нам в нашій роботі з боку місцевої влади, з боку обласної влади. Так що ми якраз не конкуренти, а в цьому плані партнери. У нас з Артуром Миколаївичем дуже гарно складається співпраця і по кургану, і ще є декілька проєктів. Так що рухаємося в одному напрямку. Тобто будь-який житель нашої області може звернутися до вас безпосередньо як до волонтерів і до вас безпосередньо як до Центру охорони культурної спадщини, сповістити, що має об'єкт, і стати, скажімо так, в чергу на розгляд про його відновлення. Саме так. Що чекає на Веселянку? Зараз ви займаєтеся обсерваторією. Це найближчі плани, які зараз уже втілюються в життя. Далі лікарня, можливо, про яку ви теж писали, що вона припинила свою діяльність. Що ще? У нас 20 секунд. Лікарня, церква 19 століття. До речі, там плануються роботи і потрібно активно нею зайнятися, які можуть зруйнувати її первісний стан, шуба і таке інше.
Пан Артур погодився, тобто він знає про цей об'єкт, так, і так. Будете займатися. Будемо займатися, ну, в першу чергу треба, да, роботу проводити саме дослідницькою, про яку я говорив. Друзі, тож волонтери можуть допомогти вам відновити вашу історичну спадщину, зберегти її принаймні. Ну, а може це зробити теж і Центр охорони культурної спадщини Запорізької обласної ради, яким керує Артур Середін. У нас були в гостях активістка Всеукраїнського руху охоронителів курганів Анна Головко та Артур Середін, як я вже зазначила, говорили про обсерваторію 1882 року в селі Веселянка Запорізького району, яку зараз відновлюють активісти. Друзі, ну, все в наших руках, можна зберегти наше минуле для нашого майбутнього. Почуємося, побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».